Всім привіт! Вітаю всіх з Днем Незалежності України! До цього свята Національний банк України презентував нову пам'ятну монету – «Сміливість бути» – UA. Вихід цієї монети був оповитий якоюсь загадковою пеленою. В каталозі монет НБУ монета з'явилась без зображення і, здається, 22 серпня. Потім 23 серпня в інтернет-магазині НБУ з'явився банер з оголошенням, що 24 серпня відбудеться реалізація монет, і він теж не містив зображення монети. І лише за 11 хвилин до початку продажів монети на сайті НБУ з'явилась новина про цю монету, яка містила її зображення. І в каталозі НБУ теж з'явилося зображення і срібної, і звичайної монети. Таку інтригу зробили з її виходом, розпалили цікавість. Через магазин НБУ, як написано, реалізовувалась 1000 срібних монет і 15000 монет з Нейзельберу. Хоча мені здається, що я бачив 16000 доступних монет, коли додав в корзину. В будь-якому випадку, срібні монети розібрали за лічені секунди. А монети з Нейзельберу були ще доступні декілька годин, але після обіду і їх розібрали. Хто не встиг замовити або пропустив вихід цієї монети, не варто засмучуватись. З вересня місяця ці монети можна буде придбати в банках-дистриб'юторах – Укргазбанк, Радабанк, Таскомбанк та Приватбанк. Тож всі бажаючі ще матимуть змогу отримати собі в колекцію цю монету. Напишіть в коментарях, чи встигли ви собі замовити срібну або звичайну монетку. Що ж, ще раз вітаю всіх зі святом. Україна була, є і буде незалежною. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Слава Україні!